Христос воскресе из мертвых, смерть идет смерть по праву, Иисус, чем во гробе живот даровал. Наместники уже вся своим на спасение, вещание ради будущих плав, сам в жизни, Травня 2021 року, у День пам'яті святителя і чудотворця Миколая, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Почаївської лаври. Предстоятелю співслужили митрополит Тернопільський Кременецький Сергій, намісник лаври митрополит Почаївський Володимир, ректор Почаївської духовної семінарії архієпископ Шумський Іов, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство монастиря та гості обителі у священному сані. На малому вході предстоятель відзначив духовенство лаври богослужбовими нагородами. Блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до паств зі словом проповіді. Нехай святитель Миколай усіх нас хранить, береже, допомагає нам хранити чистоту святої православної віри і допомагає нам долати ті хвороби, труднощі, складнощі земного життя, які зустрічаються кожному на його шляху земного мандрування, щоб ми щоб ми мали на собі Боже благословіння, щоб наше життя, земля закінчилось тим, що ми перейдемо в життя вічне на небі у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. На сугубі Єктинії піднесли особливі прохання про припинення епідемії коронавірусу, про зцілення хворих та про лікарів. Христос воскрес! Воістину воскрес! Солежащие связаны я кресте и тренеры я котки до Иона. Воскресе Сион Рома. Після божественної літургії священнослужителі та віряни на чолі з предстоятелем пройшли хресним ходом до пам'ятника святому апостолу Андрію Первозваному.
Блаженніший владика освятив пам'ятник апостолу Андрію та вручив церковні нагороди благодійникам, які доклали зусиль для спорудження монументу. Після відпусту предстоятель привітав паству зі святом та благословив усіх. Сьогодні ми, дорогі брати і сестри, всі великі, освятили величний пам'ятник нашому просвітителю апостолу Андрію Первозванному. Святий апостол Андрій – це ученик Христов, який прийшов на нашу землю і приніс зерна віри, які він залишив на цій землі, і вони принесли своїй кров. І ми сьогодні молимося святого апостола Андрія, щоб він укріпляв нас віри, щоб ми не змінювали свої віри, щоб ми трималися того благочестивого життя, якого навчив нас святий апостол Андрій, життя по заповідям Божим, яке є заповідям любові. І коли людина не виконує ці заповіді, сама стає наповнена любов'ю. Я хочу подякувати тим людям, які приклали старання і зусилля для того, щоб побудувати це красиве монумент, цей духовний пам'ятник. Нехай Бог благословить вас за вашу допомогу, за ваші труди, нехай Господь умножає все блага, яке в цьому житті для вас що потрібно. І нехай Господь кожного дарує вічним спасінням у Христі Ісусі. Всіх вітаю з праздником Святої Пасхи, святом очей святителя Миколая і зі святом цього величного святого пам'ятника нашому святителю Андрію, апостолу Андрію Первозванному. Нехай молитва свята Андрія Господь переживе серед нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.